Я заплету твої коси до завтра. Зранку нахилюсь над тобою. Це на другий день заїжджають уже танком. 300 хворих, невеличкі 308 було на території лікарні. Уже в перший день війни ввечері всі хворі працівники вимушені були спуститись до підвалу. Практично всю війну не було такого дня, щоб не було обстрілу. Добрий вечір, дівчата. А що так тихенько, як мишенята тут? Надька, що ти возишся там? Ти куди? Да, на второй буквально день войны исчезло отопление, потому что были перебиты снарядами коммуникации, сети инженерные. За час войны у нас померло в закладе 34 пациента, из них поховані 15 тут. На даному маленькому кладовищі, яке ми зробили своїми руками. Мені приходилося одягати білий халат і стояти перед нашими працівниками, пацієнтами під снарядами, під прицілом снайперів. С началом войны изменилось количество поступающих военнослужащих. Они поступают в основном из поля боя. Основные диагнозы – это постконтузийный синдром. Пациенты, которые получили стресс от того, что видели большое количество убитых боевых товарищей. Территории больницы. У нас осталось два жилых корпуса, мужское и женское отделение, все остальное администрация и хозгруппа полностью фактически уничтожены. Дорога была тяжелая, больных мы везли около 85 человек, а сопровождало сотрудников только 15. Люди валились с ног, мы ехали вместе с медикаментами. Спи, моя люба, домі очерету горить свічка, запалена мною бездомним. Це дитяче відділення було, воно було закрите. Тобто в багатьох пацієнтів психічний стан погіршився після початку цих обстрілів, так? Звичайно. До тої хвороби, яка у них прогресує, додавалося ще і боязнь до тих вирізів. Вони і ніли, але вони такі худі зробилися, що я не можу передати. Мені потрібно вам лікарняний лист закрити. Я вам даю лікарняний лист, ви знайшли машину і вас їдуть.